У Краматорську сьогодні згадують жертв теракту 2015 року. Цього дня бойовики обстріляли штаб АТО на місцевому аеродромі та житлові квартали міста. Загалом випустили понад 30 ракет «Смерч». Унаслідок обстрілу загинули 17 людей. Як вшанували жертв, бачив Ігор Левинок. Визволи в нас від вічної муки і смерті і повернув нам надію на життя вічне в славі твоїй. Краматорськ пам'ятає і пам'ятатиме. 5 років тому житлові квартали мирного міста опинилися під ворожим обстрілом з реактивних великокаліберних систем. Пам'ятник жертвам російської агресії. Макет смертоносної ракети «Смерч». Страшна зброя була нашпигована касетними боєприпасами, які заборонені Женевською конвенцією. Бачу свічка, бачу небо. Назване прізвище, є конкретне прізвище, що це найманці, посіпаки російських військ. І самі зброя, яка була, нанесла ці враження нам, нашому місцю, це була не наша ж зброя, завезена з Росії. Краматорськ обстріляли двічі з інтервалом у півгодини. Камери відеоспостереження та місцеві мешканці зафільмували, як усе було. Стріляли з окупованої території. Найманці, ймовірно, цілили в штаб АТО у бік міського летовища. Втім, така зброя б'є на далеку відстань і не має точної дії. Ракети полетіли й далі, вибухали фактично в центрі міста, посеред вулиць та житлових кварталів. Пан отець Василь був очевидцем тих подій. Військовий капелан допомагав евакуйовувати поранених. Ми просто їздили і шукали тих, хто лежали, десь підбирали їх, і цей найбільше вражало, безперечно, деколи байдужість місцевих людей, які проходили мимо, знімали на телефон, але коли людина корчилася від болю, ніхто не підходив, не допомагав. Це мене найбільше вражало, це відчуття мої незрозумілості, скільки мало ще загинути людей, щоб в людях появилася людяність. Головна військова прокуратура за фактом артилерійського обстрілу Краматорська відкрила кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». Тоді загинули 17 людей, з них 7 військових, поранені 64 людини, серед яких 5 дітей. Заряджай! Вогонь! Заряджай! Вогонь! З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер».